Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 лютого. Сьогодні у випуску. Скасувати тариф у 5 гривень за проїзд в маршрутках сумські депутати відмовилися вдруге. Гострі проблеми опалювального сезону на Сумщині обговорили на засіданні оперативного штабу. Сумськамель – помена. В обласному центрі стартували творчі змагання театрів. Скасувати тариф у 5 гривень за проїзд в маршрутках сумські депутати відмовилися вдруге. Проект рішення, який розглядався на другому пленарному засіданні сесії міськради, отримав лише 16 голосів. Не підтримали обранці і більшість інших питань порядку денного. Депутати збираються на друге засідання січневої сесії. Проте не відразу і не всі. За порядок денний голосують спочатку 20, а потім 18 обранців. 5 хвилин перерви. Якщо після 5 хвилин перерви не буде у нас кворуму і голосів для голосування, закриваємо сесію. Добре? Після перерви засідання все ж продовжується. В залі 24 депутати. Починають із запитів. Лідер фракції «Опозиційний блок» закликає колег покласти край трагедіям на нерегульованих пішохідних переходах. Пропоную розробити якусь програму, що стосується нерегульованих пішохідних переходів. Їх треба вирішувати. Тому що, ви ж дивіться, як тільки щось десь ми створюємо належні умови для перетину проїжджої частини, то там, де у нас їх немає, у нас зразу є дуже великі проблеми. А це життя наших сумчан. Депутати запит не підтримують, як і більшість питань порядку денного, серед яких продаж комунальної власності. Скажіть, будь ласка, до яких пір в місті Суми будуть продавати комунальне майно, власність громади міста Суми? На сьогоднішній бюджет міста Суми складає майже 2,5 мільярда гривень. З таким бюджетом місто Суми повинно бути не в безумно любимій вами плітки, а в золоті. І потрібно за такі кошти комунальне майно будувати, ремонтувати. Якщо ви вважаєте, що це комунальне майно непригодне для експлуатації, знесіть його, оформіть землю, побудуйте сучасний ЗАГС. Шановні, у нас є приміщення, вони є на сайті Сумської міської ради, по яких кожен місяць приходять до нас звернення теплоенерго, що треба сплачувати заборгованість є за тепло. Тому що ці приміщення нічим і ніким не використовуються. Саме ці приміщення ми виставляємо на аукціон. Ми не продаємо, наприклад, приміщення, які знаходяться в центрі міста, які мають відремонтовані і гарні. Не знаходить підтримки більшість проєктів рішень щодо розміщення літніх майданчиків та кіосків. А от звернення до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра та народних депутатів від Сум підтримують, адже йдеться про проблеми міськводоканалу. Про ситуацію, яка складається в міськводоканалі щодо компенсації різниці в тарифах по тій заборгованості і заборгованості, яка у вас є перед обленерго за електрику. Щоб по можливості ця процедура все ж таки почала якось здійснюватися. Держава нам повинна 43,6 мільйона гривень, це по різниці в тарифах. Є у нас на руках протокол територіальної комісії. У 2017 році повинні були зробити різницю в тарифах, але її не зробили, тому що Національна комісія НКРКП категорично проти того, вона рахує так, що ми просимо у держави кошти, які держава повинна нам по різниці в тарифах. Обранці просять внести до порядку денного нові проекти рішень. Фракція «За Україну» вдруге пропонує скасувати встановлені виконкомом тарифи на проїзд у маршрутках. На тої сесії ми вже обговорювали дане питання, але ви, Олександр Миколайович, вирішили все ж таки підписати це рішення, яке вступили в силу, і маршрутчики наші поїхали 5 гривень. Я вважаю, що це рішення необхідно скасувати і все ж таки прийняти рішення, яке необхідно нашій територіальній громаді. За голосують 16 депутатів. Рішення не прийнято. Натомість мер пропонує обранцям підготувати звернення до столиці щодо здорожчання електроенергії та газу. З 1 квітня чекає подорожчання електроенергії на 39% і на 19%, хоча сьогодні вранці по телебаченню чув, що все ж таки на 13% подорожчання газу, ті складові, від яких залежить в тому числі і тариф на перевезення. Якщо це буде, то ми знову будемо з вами заручниками, і не тільки я, а також і ви, шановні депутати, і члени виконкому, і вся громада.
Порядок денний вичерпано. Міський голова пропонує повторно розглянути 15 питань, більшість з яких стосується комунального майна. Але депутати проти. Січневу сесію оголошено закритою. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ. Європейська транспортна система. Міжнародні експерти з питань реформування міського транспорту зустрілись із обласними посадовцями, аби обговорити національну транспортну стратегію до 2030 року. Розробкою національної транспортної стратегії до 2030 року займається Міністерство інфраструктури за технічної підтримки Європейського Союзу. Лідер експертної групи запевняє, українська транспортна система потребує реформування і мова йде не лише про пасажирські перевезення та ремонт доріг, а й зміни у законодавстві щодо якості авто. Ми приїхали до Сум машиною, тому не можемо не зазначити, що основне з великих завдань – це оновлення і покращення інфраструктури. Тому якраз європейські структури мають над цим добре попрацювати. Відновлення роботи міського аеропорту та реформу залізниці губернатор називає пріоритетними завданнями. Щороку автомобільним, залізничним, міським, електричним та авіаційним транспортом у Сумській області перевозиться близько 10 мільйонів пасажирів і понад 6 мільйонів тонн вантажів. Разом з тим, в галузі транспорту Сумської області існують певні проблеми. Це дуже велика проблема – відсутність електрифікації дільниці залізниці Ворожба – Суми – Харків. Крім того, застарілий парк залізничних вагонів, автобусів, низькі темпи оновлення пасажирського транспорту і відсутність регулярних авіаційних перевезень з аеропорту міста Сум. Прикладом успішного та стрімкого розвитку транспорту експерти називають французьке місто Ліон. Організацією перевезень там займається громадське транспортне об'єднання. Річний бюджет транспортної системи міста – понад 760 мільйонів євро. Частка місцевої влади у структурі фінансування займає 20%. У нас є всі види транспорту. Є метро, близько 30 кілометрів метрополітену, включно з однією автоматичною лінією, якою не керує водій. Також у нас є фунікулерні лінії, адже Ліон знаходиться в гірській місцевості. Щоправда, у нас тільки дві фунікулерні лінії, довжиною трохи більше кілометра. Це не так багато, але додає колориту. Існує також 5 трамвайних ліній, 9 тролейбусних ліній, автобуси та мікроавтобуси для дуже вузьких вулиць в центрі. Для розвитку системи громадського транспорту в Україні та пристосування його до потреб мешканців слід орієнтуватися на особливості конкретних міст, стверджують експерти. Начальник Сумського відділу транспорту називає діалог із фахівцями міжнародного рівня корисним для розробки та виконання міської стратегії розвитку. Це, по-перше, впровадження електронного білету. По-друге, розвиток комунального, пріоритет розвитку комунального транспорту. Більшої кількості тролейбусів та комунальних автобусів, ну і якість обслуговування, виконання графіків. Зустріч-семінар із європейськими експертами пройде і в інших регіонах України. Таким чином планують залучити до розробки загальнодержавної стратегії менеджерів на місцях. Тетяна Мастіпан, Сергій Метенко, АТВ. Як працює служба екстреної медичної допомоги? Хто і в яких випадках може звертатись до фахівців? Та чому сумські лікарі бачать загрозу функціонування системи у медичній реформі? Про це говорили на брифінгу керівники Сумського центру екстреної медичної допомоги. Відокремлення підрозділів екстреної медичної допомоги від центральних лікарень відбулось 5 років тому. Зараз у Сумській області діє 5 станцій екстреної медичної допомоги. Вони розташовані у Сумах, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Шостці. 13 підстанцій базуються у районних центрах. У службі працює 97 виїзних бригад. За кілька років реформа виправдала себе, говорить керівництво центру. Ми детально вивчаємо кожну ситуацію, аналізуємо, погоджуємо наше бачення з управлінням охорони здоров'я, і якщо є в цьому потреба, ми відкриваємо пункти, додатково пункти наші, пункти базування наших бригад, додатково вводимо бригади. Частину пунктів ми перевели на роботу в цілодобовому режимі.
до введення в експлуатацію чи в дію центрально-оперативно-диспетчерської значна частина пунктів, це десь біля третини, вони працювали не в цілодобовому режимі. І це в значній мірі ускладнювало отримання екстреної медичної допомоги. Єдина оперативно-диспетчерська служба запрацювала у лютому минулого року. Це, говорять лікарі, дозволило значно пришвидшити та спростити роботу центру. У режимі онлайн диспетчери приймають дзвінки та відстежують місце знаходження своїх автівок по усій області, аби спрямувати їх до хворого. Приймання виклику, ну, в залежності від обставин звернення, здійснюється десь в середньому впродовж однієї хвилини, до однієї хвилини. Ну, дещо більше, якщо того вимагають обставини. Після цього ця заявка в електронному вигляді переправляється диспетчеру напрямку. У нас 5 цілодобових постів диспетчерів напрямку. Ми умовно розподілили Сумську область на такі от напрямки, і кожен диспетчер напрямку займається своїм напрямком. Диспетчери служби приймають дзвінки цілодобово за номером 103 з усіх куточків Сумської області. Це може бути раптові розлади свідомості, вливання кров'ю, розлади дихання, проблеми у діяльності серця, це патологія перебігу вагітності, це всі нещасні випадки, ураження електричним струмом, дорожньо-транспортні пригоди, травмування, кровотечі, утоплення. Всі ці звернення, які належать до категорії екстрених, вони повинні і приймаються нашою службою і виконуються у 10-хвилинний. Бригада повинна доїхати відповідно до цієї постанови 11.19, доїхати до місця виклику протягом 10 хвилин. Цей норматив може бути подовжений в залежності від метеоумов, від стану дорожнього покриття, але не більше, ніж на 10 хвилин. Для людей, які мають, до прикладу, підвищення температури тіла, біль у горлі, кашель, больові синдроми при захворюваннях суглобів, або ж загострення хронічних захворювань і перебувають під спостереженням у дільничного лікаря, теж працюють служби медичної допомоги. Це служба невідкладної медичної допомоги, яка повинна і існує у районах Сумської області, при амбулаторно-поліклінічних закладах і при центрах первинної медико-санітарної допомоги. На жаль, у місті Суми така служба відсутня. Тому ми приймаємо ці звернення і наш центр, Сумська станція, яка є складовою центру, структурним підрозділом, виконує їх від населення. У центрі діє послуга консультування з фахівцями, якою теж можна скористатися цілодобово. Крім цього, працює діагностичний телеметричний кабінет ЮНЕТ, де лікарі дистанційно надають консультації бригадам медичної допомоги. Завдяки оперативній допомозі у минулому році вчасно виявили на 150 випадків інфаркту міокарда більше, ніж у попередньому. Це дало змогу пришвидшити процес діагностики та допомогти хворим. І при цьому, говорять лікарі, реформа екстреної медичної допомоги, яку нині проводять в Україні, може призвести і до негативних наслідків. У першу чергу для самих медиків. Лікарів і фельдшерів на станціях екстреної допомоги мають намір замінити на парамедиків, а водіїв – на медичних техніків. Та реформа, яка проводиться на службі, вона є абсолютною невиправданою. Це не реформування, а руйнування системи екстреної медичної допомоги. Чому от я роблю такий висновок? Тому що на сьогоднішній день в нашій службі працюють фельдшери і лікарі. Ці люди обізнані в наданні екстреної медичної допомоги. Фахова підготовка парамедиків, вона на ступінь нижчою є від фельдшерів. Аби зберегти службу екстреної медичної допомоги, медики зареєстрували електронну петицію, яку закликають підтримати на сайті Кабінету міністрів України. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Відключення шкіл від газопостачання та борги закладів бюджетної сфери перед надавачами послуг. Гострі проблеми опалювального сезону на Сумщині обговорили на засіданні оперативного штабу. Деталі у сюжеті. Перше і основне питання засідання обласного оперативного штабу – можливе відключення від газопостачання закладів бюджетної сфери. На теперішній час, за інформацією «Сумигаз», відбуваються такі суперечки щодо договірних відносин в місті Бурин, міста Путіль, Кириківська ОТГ, міста Тростянець, міста Лебедин, міста Суми, СМТ Степанівка Сумського району, міста Кралевець, Ямпільський район, включає міста Дружба Ямпільського району. Ці ситуації заключаються
в тому, що в деяких питаннях не підписані, в деяких районах не підписані відповідні договори, в деяких районах відбувається процедура тендерних закупівель на газ. Тому у цих районах, в бюджетних, особливо бюджетних, в бюджетній сфері, можливо відключення газопостачання. Більшість організацій пролонгує договори, які були підписані у 2017-му, тому виникають затримки у проведенні платежів через державне казначейство, говорить керівник апарату обласної адміністрації. Газовиків просять враховувати особливості початку бюджетного року. Відключення не буде. Я думаю, гарантійними листами ми від бюджетних організацій, я пропоную направляти гарантійні листи до директора комерційного. Загальна сума боргу перед газорозподільним підприємством по області – 1 700 000 гривень. Більшість організацій вже здійснюють оплату. Це должність мільйон – це йде за розподілення газу. Це не должні суми газ. А суми газбита не должні за газ. І задовженість складає 5 800 000. Це, скажімо так, сума внушительна. Поэтому, естественно, согласно договору, смотрите, бюджетные организации должны с нами рассчитываться за текущий газ потребления до 25 числа. До цього моменту і за 2 роки, скільки я працюю в адміністрації, у нас питань непогашеної заборгованості за газ по бюджетній сфері в Сумській області не було. Тому ми розуміємо про те, що оплата буде, треба тільки визначитись з певними бюрократичними моментами проведення, оформлення цих договорів і проведення оплати через казначейство. Ми розуміємо, що це початок року і є певні моменти, вони завжди виникають на початку року. Тому розрахунок буде однозначно, і там когось лякати відключеннями через те, що є заборгованість, давайте ми не будемо. Начальник профільного управління обласної адміністрації Сергій Луговий слухає звіти голів районів про ситуацію на місцях. Поставлено 9 закладів бюджетної сфери на відключення, і зараз бригада займається відключенням. Значить, перша школа, друга школа, коледж СНАУ, немає бюджетного паспорта з міністерства, не можуть проплатити теж на відключення. Ну, факт тот, що вже відключені школи стоять з пломбами. Ще низка закладів отримали попередження про відключення. Серед них – відділ культури із боргом 1000 гривень і пожежна частина, яка завинила 600 гривень. Якщо ви розморозите в школі систему із-за вашої вини, по-іншому будуть реагувати відповідні органи. Я вам зачитую пункт 6 того закону, на який ви ссилаєтесь. З метою повноваження підприємства надсилає споживачеві повідомлення, я пропускаю там основу, в якому зазначаються підстави та срок припинення або обмеження, не путаємо, газопостачання. Водночас про це інформує відповідний місцевий орган виконавчої влади. Відповідний місцевий орган виконавчої влади повідомлений не був. Значить, давайте перегляньте це питання по Путільському району, і тільки не треба писати письма задніми числами. Така непослідовність представників Суми газу обурює і депутатський корпус. Це захищені статті. В бюджетних організацій кошти ці є. Чого ви морочите голову? Шантажуєте відключенням. Є борги за природний газ. За розподіл нема? Нема. Яким чином ви взагалі будете? Судіться, якщо є які у вас до когось запитання. Відключати якусь соціальну сферу? Ну ви що? Якщо ви будете себе так вести, ну не будете працювати тоді на ринку на цьому. Будемо заводити інші компанії, створювати тут відповідно конкурентне середовище. І антимонопольний комітет вами постійно буде займатися, перевіряти. Якщо ви себе так будете вести, по-нахабськи, як кажуть, як банда. За результатами засідання обласного штабу досягнуто домовленості припинити відключення закладів бюджетної сфери. Спільними зусиллями газовиків, районних, обласної адміністрації та казначейства напрацювати механізм погашення заборгованостей. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. У селищі Сад Сумського району пройшла ревізія. Комісія на чолі з головою Сумської райдержадміністрації Геннадієм Дорошенком перевірила ремонт у сільському будинку культури, амбулаторії, загальноосвітній та мистецькій школах. Що побачили ревізори, розкажуть наші журналісти. Комісія приїздить до селища у День пам'яті героїв Небесної Сотні, тож спочатку разом із місцевими йдуть до пам'ятного знаку.
Сюди покладають квіти з нагоди четвертої річниці Революції Гідності. Священник править службу за загиблими героями. Душі спочилих рабів згубієнних воїнів Небесної Сотні всіх, що поклали життя своє за волю незалежність України нашої. Кожен спостерігав за цими подіями і молився за тих, хто боровся за краще життя країни ціною власного. Ми, влада, поки що в глибокому боргу перед ними, коли вони гинули, вони мріяли, що в державі все стане набагато краще, що і краще житимуть їхні батьки, пенсіонери. І значно легше буде більше робочих місць в Україні. І вища зарплата буде, і менше корупції буде. Далі посадовці, які приїхали з ревізією, рушають до Садівського будинку культури, якому вже півстоліття. За останні роки сюди вклали понад 1,5 мільйона гривень. За ці кошти закупили сучасні крісла, оновили сцену, замінили підлогу та вікна. Відремонтували підсобні приміщення, реконструювали стіни, стелю і дах будівлі. Як кажуть, наша будівля все розквітає, розквітає. Але треба нам ще і костюми треба багато, і меблі нам потрібні, і хочеться дуже багато. Життя ж не стоїть, воно йде вперед і вперед. І хочеться, щоб і ми йшли вперед, були і світло оновлюване, там, з всякими діодами. От хочеться, щоб не тільки у нас було, а хочеться, щоб це було і в кожному будинку культури, який є у нас в районі. В сільській амбулаторії оглядають, в яких умовах перебувають пацієнти і працюють медпрацівники. Минулоріч тут відремонтували приміщення, зовні утеплили стіни, вікна замінили на металопластикові. На це спрямували субвенцію державного бюджету і кошти району. Також за гроші району придбали гінекологічне крісло та електрокардіограф, який може дистанційно передавати кардіограми для уточнення діагнозу. Його вартість – 56 тисяч гривень. Ми наближаємо наші амбулаторії поступово до повного забезпечення згідно табелі оснащення. В цьому році також плануємо закупити комп'ютери для забезпечення телемедицини і електронного обігу реєстру пацієнтів і взагалі працювання із створеної Національної служби здоров'я. Крім того, в амбулаторію сільрада придбала меблі на понад 20 тисяч гривень, а район закупив дороговартісне стоматологічне обладнання. Щоб лікар, який працює тут 6-й рік, не повернувся в місто, забезпечили його житлом. Сільська рада мені виділила двокімнатну квартиру. Площею, якраз, яка йде на троє членів сім'ї. Сам з Андріалівського району Сумської області. Закінчував Полтавську академію стоматологічну. Перевірка стартує в Садівській опорній школі, де навчається 261 учень. Комісії з району демонструють оновлений клас української мови та літератури. Нові меблі, інтерактивна дошка. З цією метою, щоб можна було об'єднувати дітей у групи, роботу проводити в групах. З цією метою столи створюється така невелика ромашка, дітки сідають, обговорюють тему. Не менш сучасний кабінет хімії. Тут є все для проведення дослідів. Хімічні реактиви, інтерактивна дошка, до кожної парти підведена вода. Вже після нового року ми займаємося в новому класі. Звичайно, що це дуже зручно, дуже затишно, дуже охайно. Створено особливі умови для занять дітей. Хочеться приходити, проводити уроки. Звичайно, що діти також з більшим ентузіазмом займаються. Загалом на облаштування класів української мови та хімії з державного бюджету пішло близько 300 тисяч гривень. Для першачків придбали 24 планшети, інтерактивну дошку і 3 розумні будиночки, керувати якими можна з будь-якого електронного пристрою. Вартість комплексу – 330 тисяч гривень з районного бюджету. Наступний об'єкт, який потрапив у поле зору комісії – відремонтований спортзал. Наприкінці року готують до передачі на баланс ОТГ Садівську дитячу школу мистецтв. Тож вкладають сюди чималі кошти. Цьогоріч спрямували 612 тисяч гривень. В цьому році вже виділено кошти на сесію районної ради і в актовий зал, де ми зараз знаходимося, будуть придбані театральні крісла. Це 110 тисяч гривень районного бюджету.
Ми вже зверталися за моєю ініціативою, районна рада зверталась до Кабміну, до Мінрегіонбуду, щоб переглянули фінансування, бюджетне фінансування і знайшли можливість з державного бюджету на позашкільну освіту теж виділяти кошти. Проблемою у селі Сад залишається якість питної води. В цьому році за рахунок коштів Садівської сільської ради 200 тисяч, 270 тисяч із районного бюджету, ми вперше повністю замінили два водогони. Якість води значно покращилася і будемо працювати над цим і далі, бо це залог здоров'я наших жителів. За останні роки вдалося замінити 5 кілометрів водопроводу. Ще майже два оновили цьогоріч. В бюджетні установи ми дійсно вкладемо кошти щорічно, от їх все замало і замало, хочеться ще більше. А от якщо ми зробимо для 4-тисячного населення сільської ради, повністю поміняємо труби, ті чугунні старі, яким вже по 40 і більше років, на пластикові сучасні, то люди відчують, що це здорова, чиста вода, це здоров'я людини. Загальна протяжність водопровідних мереж у селищі Сад – 17 кілометрів, відтак, що близько 10 підлягають ремонту. Усі розпочаті роботи в районі буде доведено до кінця, говорить Геннадій Дорошенко. Бо це головне правило, за яким тут живуть. Коли клуб, він повинен бути кращим, як ви називаєте, чи будинок культури, чи клуб. Коли школа мистецтв, ми сьогодні декілька годин уділили увагу, абсолютно профінансуємо 100%, але вона повинна бути краща в районі, краща в області. Це є залог успіху і це є вимога. І сьогодні це вже стиль Сумського району. Кошти, які йдуть на благо громади, побаченим комісія лишається задоволена. А усі недоліки в роботі, які були знайдені, усунуть найближчим часом. Оксана Цибуля, Сергій Метенко, АТВ. Гамлет, шинель, дюймовочка і попелюшка. У Сумах стартували творчі змагання театрів. В рамках 4-го обласного конкурсу театрального мистецтва «Сумська мельпомена» журі разом із глядачами перегляне відомі вистави. Переможців визначать до Дня театру – 27 березня. Мріливу казку у постановці Ганни Кобець збираються переглянути перші відвідувачі. Конкурс фестивалю розпочинають попелюшкою. Цьогоріч «Сумська мельпомена» проходить під гаслом «Молоді таланти, гордість театру». Символічно, адже по той бік сцени збирається саме молодь. Серед глядачів – студенти Вищого училища мистецтв і культури. Я вообще пришел за новым вдохновением просто для себя. Я учусь на вокалиста и немножко пишу песни. Вот. И сюда я пришел просто как бы отдохнуть, чтобы голова моя отдохнула и посмотреть это замечательное представление. Возможно, какой-то новый взгляд на искусство, вообще на эту саму сказку. Что-то новое, оригинальное хотелось бы увидеть, интересное. За новими враженнями та обміном думок сюди йдуть і самі актори. Говорять про важливість фестивалю та зізнаються, не сприймають його як конкурс чи змагання. Радше унікальну можливість зайвий раз показати себе. Це славна традиція, тому що для актерів ми хоча мало там виїжджаємо, хоча б тут якось показати себе для місцевого зрителя. Нас люблять, нас уважають, цінять, ходять, це найголовніше. Головне, що у нас був зритель, а це ще раз дає якийсь толчок зрителю побачити. Подивлюся їхні вистави, вони подивляться наші вистави, поспілкуємося. Звичайно, це треба робити, це прекрасно, я вважаю. Три постановки від кожного театру. Щепкінці покажуть Гамлета, Шинель і одну виставу на малій сцені. А театр для дітей та юнацтва – дуже просту історію і дві казки – «Попелюшка» і «Дюймовочка». Те, що запропоновано театрами, цікаві вистави, різнопланові. Ми розуміємо, що буде складно визначитись, тому що є певне театральне мистецтво, яке сьогодні розвивається, яке вже не може бути таким, як воно було учора. І ми зараз повинні розвивати наше театральне мистецтво вже в умовах сучасності і виховувати в першу чергу нашого глядача. Краща чоловіча і жіноча роль, музичне оформлення, вистава і прем'єра року – саме у цих номінаціях визначатиметься журі. Підбити підсумки конкурсу «Сумська мельпомена», який організовує обласне управління культури, планують до Дня театру 27 березня. Обрати своїх фаворитів, окрім журі, можуть і глядачі, кинувши анкету до спеціальних скриньок у театрах. Голосування триватиме на сайті газети «Ваш шанс». Наймолодші ж театрали мають нагоду зробити це у вигляді малюнків, які приймають у театральних касах. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ.
На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з ATV.